Вшанували тих, хто ціною свого життя боронили світ від нацистських окупантів і в Національній академії Державної прикордонної служби України. У День пам'яті та примирення тут вітали і ветеранів Другої світової, і сучасних героїв – бійців АТО, які через 70 років після перемоги знову змушені взяти до рук зброю, аби захистити Україну від ворога. Цей день назавжди залишиться пам'ятним у наших серцях, символом героїчного минулого, перемоги, добра над злом. Тих, хто так і не повернувся з війн додому, вшанували хвилиною мовчання. В перших рядах сивочолі ветерани, серед них Григорій Атаманюк. Коли почалась війна, йому було лише 15, а в 44-му він, молодий 19-річний солдат, дійшов аж до Берліна. Я дійшов до Берліна і на стіні Рейхстага написав, що я Атаманюк Григорій Сергійович. Прийшов з Кам'янець-Подільської області, Вінтовецького району, село Пилипсадовське, щоб Германія до нас більше не ходила, в Україну. Треба захищати, як би не було, а треба захищати мужество, сміло боротися треба, щоб Україну, щоб нашу, ніхто не міг захватити. Та кому, як не захисникам державних рубежів, знати, що означає боронити спокій рідної землі? Позаяк саме прикордонники завжди першими зустрічають не лише гостей країни, але й її ворогів. Особливо відома ціна цієї війни воїнам прикордонників, які з перших хвилин стали на захист держави. Сьогодні прикордонники продовжують героїчні традиції захисників кордонів батьківської землі, проявляють відвагу, мужність, рішучість і відданість, не шкодуючи найдорожчого, що є у людини – свого життя.